Сегодня мы побывали на дне, посвященной памяти героям Небесной Сотни. Нам очень понравилось, но было затронуто много жизненных тем. А также были интересные выступления детей. Также взрослые и дети получили много удовольствия и запомнили этот день на Бога. Це свято було присвячено Героям Небесної Сотні, котрі боролися за долю нашої України, за європейську долю України на Майдані. А також дуже багато людей загинуло, і ми сьогодні якби поминали їх. А много мероприятий ви проводили в школі, або тільки сьогодні перше мероприятие? Так, багато мероприятий. Вчора було в школі також мероприятий. У вас є хтось серед знайомих? В мене брат служить за нього. Ви як-то спілкуєтесь з ним? Так, ми спілкуємося з ним. Він до нас приїздить іноді і розповідає, що там відбувається. А чому ви самі мечтаєте, ребят? Вот, про мир. Про що ще можна мріяти? Щоб на Україні був мир та слава, щоб не було війни.